Хочу звернути увагу окремо на садочки. Звісно, головна проблема дитячого садочка в тому, що його укриття зазвичай дуже маленьке. І якщо в садочок ходить 300 дітей, то укриття вміщує 50. І ми не можемо взяти всіх дітей садочка на очне відвідування. Саме тому в першу чергу запрошували тих дітей, батьки яких працюють. Але розуміємо і крики душі тих, кому потрібно влаштуватись на роботу. У кого багато дітей, кому потрібно певний час приділити власному здоров'ю. Тому вже в нас почали працювати групи короткотривалого перебування. Звичайна група – це 8 годин роботи. Батьки кажуть, моя дитина позбавлена дошкільного виховання, вона не може побачити логопеда, вихователя, дефектолога, кому потрібно. Тому ми зробили такі групи, яких за день одне приміщення проходить 3. І збільшили кількість дітей, які можуть займатися. І ці 3 години – це не харчування, це не прогулянки, це конкретно заняття з фахівцем. І майже 20 тисяч дітей починають їх відвідувати. Я хочу звернути увагу батьків, які обрали цю форму. У нас є 2 варіанти. Або ви відвідуєте на 3-4 години щоденно, або на повний день через день. Відмінність у тому, що в першому варіанті харчування у закладі освіти не буде, а у другому дитина буде отримувати харчування так, як ми звикли ходити до дитячого садочка. Тому, будь ласка, на базі кожного дитячого садка, на батьківських зборах потрібно це проговорити і визначити ту форму, яка для вас є найбільш сприятливою.